Василеві пироги – популярна київська випічка. На карантині працюють за системою доставки та самовивозу. Пирогова «Василеві пироги» розташована у Києві на вулиці Січових Стрільців, 35/1. На час карантину зачинили зал для відвідування і на кожне замовлення пропонують мінус 25% противірусної знижки. Перевіримо, в яких умовах готують і чи не нехтують карантинними вимогами. Телефоную, аби зробити замовлення. «Василеві пироги» Настя, доброго дня. Настя, добрий день. Хочу замовити у вас пиріг. Скажіть, будь ласка, які у вас є в наявності? А ви можете обрати на сайті будь-який, ми випікаємо і розвозимо. А які є гострі пироги у вас? Телятиною та бараниною. І курка з сиром сулугуні. Курка з сиром сулугуні. Що там ще й входить туди? Карамелізований лук і соус чилі. Давайте ось цей з куркою та сулугуні пиріг. Скільки він буде коштувати? 247,50 разом зі знижкою. Що за знижка? 25% – це на час коронавірусу. Скажіть, будь ласка, скільки воно важить? Кілограм, наші пироги рівно кілограм. А на сайті на 30 грамів більше. Ми зможемо доставити десь до 2 години. Ну це якось дуже довго. Невже так багато замовлень? А давайте я пораджусь з водієм, одразу ж вам скажу. Ще є полчаса, телефону з привітом. Вам приємного апетиту і хорошого дня. Дякую. Отже, зараз на годиннику 11:13. Чекаючи на замовлення, дезінфікуємо техніку. А от і кур'єр. Данечка, привіз замовлення? Привіз. Розкажи, будь ласка, цей пиріг яким чином привіз тобі кур'єр? Він вже стояв, мене чекав, в нього цей пиріг був на руках. Тобто він його отримав в руках? Не в пакеті, а в руках? Не в пакеті, в руках. Він був в масці, без перчаток, я це замітив. О котрій годині привезли замовлення? Об 11:35. Я нагадаю, що ми замовляли о 11:13, і відповідно вони дуже швидко нам привезли замовлення, менше ніж за 20 хвилин. За 20 хвилин іспекли пиріг і доставили? Неймовірна швидкість. Дякую тобі, Денечка. За доставку взяли 25 гривень і за пиріг 330 гривень. До речі, вказали знижку 25%. І врешті вийшло 272 гривні 50 копійок. Знаєте, перед тим, як розгорнути, все ж таки треба продезінфікувати упаковку. Адже на пластику коронавірус живе 2-3 дні. І от який він красень, цей пиріг. Температура. Цей пиріг холодний. Цікаво, чому? 5 градусів всього показав мій пірометр. Мабуть, із холодильника. Швидко і холодно. Давайте зважимо його. Нагадаю, на сайті вказано, що цей пиріг має важити кілограм 30 грам. Мені ж пообіцяли, що цей пиріг важитиме кілограм. ...948 грам. Тут не вистачає трохи більше, ніж 5%. А якщо вірити інформації з сайту, і того більше. Мені дуже цікаво, куди ж поділися майже 80 грамів пирога. Поїхали, розберемось. В дорозі знов дезінфікуємо всю техніку. От ми і доїхали, дякую, Дань, до місця, де готувалося моє замовлення. Мій пиріг з куркою та сиром сулугуні. Василеві пироги. Добрий день. Ревізор до вас в гості прийшов. Як вас звати? Добрий день. До нас не можна виходити. Давайте зробимо дистанцію, будь ласочка. Півтора метри, добре? Вийдіть, будь ласка. Дивіться, мені необхідно перевірити вашу кухню. Того, що ви знімаєте. А як вас звати? Я прошу вас вийти за двері. Важливо перевірити вашу кухню, наскільки безпечно у вас готуються пироги і інші страви. Зараз буду змушена звертатися до поліції, оскільки ви порушуєте правила. Ми не порушуємо закон. Поліція пояснить, що журналістська діяльність дозволена під час карантину. Закон України про телебачення і радіомовлення, стаття 58. Журналіст телерадіоорганізації має право, по пред'явленні редакційного посвідчення, перебувати на територіях, де оголошено надзвичайну ситуацію, та безперешкодно виконувати свої професійні обов'язки. Скажіть, будь ласка, готуються пироги тут, в центрі зали? А у відповідь – тиша. Давайте я пройду, щоб ми з вами тримали дистанцію. Добрий день. Визовіть охорону, будь ласка.
у вас що, є що приховувати? Вийдіть, будь ласка, за двері. Я бачу, що тут є тісто. Ми не маємо права вас пускати. Є машинка для тіста. Я так розумію, що це є стіл, і зараз тут відбувається, можливо, знімання. А знімати забороняють лише ревізору? Ну не штовхайте, будь ласка. Вийдіть. Ну що ж ви? Ну що ж ви робите? Ну не можна. Ну навіщо ви? Тому що ви не маєте права заходити. Ну так не можна штовхати. Ну навіщо ви техніку ламаєте? Дівчата, ви розумієте, що ви зараз порушуєте закон? Ви зараз перешкоджаєте журналістській діяльності. Ревізора зачинили у закладі. Хай направлять слідчу оперативну групу сюди, та й все. А ви хто? Представтесь, будь ласка. А я начальник охорони. А годину тому кур'єром був. Ви мені не даєте можливість надягнути санітарний одяг, бахіли, шапочку. Ми не запустимо далі. Чому? Можливо, заморожені пироги ховають? Цей пиріг холодний. Цікаво, чому? 5 градусів всього показав мій піометр. Я вважаю, що якщо люди відмовляються мені давати дозвіл на те, щоб я провела знімання і перевірку на кухні, я сумніваюся, що вам нема чого приховувати, що у вас там все добре, розумієте? Скільки ми вже говоримо, ви могли вже і поприбирати, і стікери понаклеїти. І маски з рукавичками одягнути. Я хочу подивитись ваші медичні книжки. Я хочу хоча б бути впевненою в тому, що всі працівники кухні, вони є здорові. Ви вийдете, я вам покажу медичні книжки, я вам винесу десь засоби, якими ми користуємося, маски, які у нас є, лист виміру температур, який ми ведемо щоденно, я вам покажу. Добре. Юля вирішила повірити на слово і дочекатись обіцяних документів. Можна відмінити наряд поліції? Ні, можемо дочекатись, просто ви самі зрозумієте, на чиєму боці закон. Обмеження журналістської діяльності в умовах надзвичайної ситуації немає, розумієте? Тобто ми можемо проводити ревізії і дотримуватись усіх вимог. Ми домовились про те, що вона мені винесе медичні книжки всього персоналу. Також ми зараз чекаємо на наряд поліції, який я маю віру, пояснить, що все ж таки Конституція, закони на нашому боці. Минуло півгодини, проте поліція так і не приїхала. Певно, виклик таки відмінили. Мені обіцяли показати медичні книжки, також і журнал обліку температур співробітників. Чомусь вимкнули світло. Аго. На медичні книжки і журнал здоров'я можна не сподіватись. Якби поліція приїхала і пояснила їм, що ми маємо право заходити на кухні і проводити ревізію, я все одно не пішла на кухню, тому що пройшла майже година. За цей час вони могли там поприбирати. І відтак я не можу бути впевнена в тому, що тут працюють здорові робітники. Ревізор не рекомендує Василеві пироги, що в Києві. Отакі от пироги. Нагадування від ревізора. Не нехтуйте правилами носіння маски. Вона має щільно прилягати до обличчя, зафіксована тримачем на носі, закривати і ніс, і рот. Кожен пакунок, тару дезінфікуємо спиртовмісним антисептиком. Якщо його немає, розчином оцту з водою, пропорція 1:3, або мильно-содовим розчином, один шматок господарського мила на 2 літри води та 5 столових ложок соди. Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки захворювання. Мінімальна дистанція – 1.5 метри. Намагайтесь не торкатись голими руками предметів та поверхонь, з якими часто контактують інші люди. Кнопок ваг, терміналів, ліфтів, ручок дверей, турнікетів тощо.